Шалом і ласкаво просимо на програму «Веха та Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Месія – вірний, і ми бачимо вірність Єшуа, тобто Ісуса Христа. Ми бачимо Його вірність по тому, як Він виконав пророчу істину. І це так ясно в місці Писання, яке ми розглядаємо сьогодні. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною. Четвертий розділ. Євангелія від Матвія. Євангелія від Матвія, четвертий розділ. Минулого тижня ми зупинились на 13-му вірші. Я прочитаю його. І нам потрібно розібрати багато за короткий період часу. Подивіться, що сказано в 13-му вірші. І покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі Приморським, на границі країн Заволонової і Нефталимової. Чому? Що ж, це не має дивувати нас. Все, що робить Єшуа, він робить для того, щоб виконати пророчу істину. Ми читаємо, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Заволона земле і Нефталимова земле за Йорданом при морській дорозі, Галілея поганська». Все це знаходиться в книзі Ісаї. На євриті це останній вірш восьмого розділу. Подивіться кінець восьмого розділу і початок дев'ятого в книзі Ісаї. Ви це побачите. Ось де Месія почне відкриватися. Читаємо далі. В 16-му вірші сказано: «Народ, що в темноті сидів, світло велике побачив». Це відкриття Месії через його навчання. «А тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». Таким чином, все це говорить, і тут немає незгоди між християнськими вченими і рабинськими. Всі вони розуміють, що це пророцтво про Месію, про його відкриття, яке відбудеться в Галілеї, але конкретно біля моря, моря Галілейського, яке ми називаємо Кеннерет, між двома наділами землі, наділом Нефталима і наділом Заволона. Там знаходиться Капернаум, Кафар-Нахум. Зауважте, що сказано в 17-му вірші. З того часу Єшуа почав. В той час Іван був у в'язниці. Єшуа був хрещений. Він подолав спокусу, і він йде туди, де згідно пророцтва повинен почати своє служіння. Це він і робить. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Ви бачите це? Точно ті ж слова, які говорив Іван. Іван Хреститель в другому вірші третього розділу. Іван почав. Він заклав основу. І ось Месія підхоплює і продовжує те, що почав Іван. Він закликає до покаяння, закликає звернутися до Бога заради мети Царства Божого. Воно наближається, воно близько. 18-й вірш. Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. Цей вислів «бо рибалки були» підкреслюється в тексті. Ми побачимо, що те, що вони рибалки, важливо. А що ще? Два брата. Звернімося до іншого місця Писання. Пам'ятайте, все, що відбувається, все, що робиться, що робить Єшуа, він робить для чого?
щоб виконати пророчу істину. Подивимося книгу «Буття». Книга «Буття», 48 розділ. Тут дуже важливе пророцтво. Знову таки, ви можете звернутися до нашого вивчення книги «Буття» онлайн і подивитись на поглиблене, розширене вивчення. Але подивіться, що сказано в 48-му розділі книги «Буття», починаючи з 16-го вірша. Читаємо. Книга «Буття», 48:16. Ангел – це той, хто посланий. Посланий, що рятує мене. Яків говорить, що рятує мене від усього лихого. А хто рятує нас від усього лихого? Це месіанське місце писання. Всі згідні з ним. Нехай поблагословить цих юнаків, і нехай буде зване в них ім'я моє і ім'я батьків моїх Авраама та Ісака, тобто патріархів. Ім'я батьків моїх. Про що це говорить? Про Божу обітницю завіту. Нехай ці виконають обітницю, яку Бог дав Аврааму. І зауважте, що говориться в кінці 16-го вірша. «Веїт гу ла ровбе керев гаарет». Обведіть цю фразу, і я хочу перекласти її правильно. Жоден англійський переклад не робить цього. І це просто вказує на неосвіченість, коли не приділяють пильної уваги Слову Божому, а просто покладаються на те, як інші люди перекладають його. Це слово «веїт» гу, згадане тут, походить від слова «риба». Це дієслово. І нехай вони стануть як риба, в достатку, посеред землі. Ось про що тут йде мова. Найбільш буквальний переклад. «Веїт» гу. Слово «дах» на євриті «риба». Це теж слово у вербальній конструкції. Отже, нехай вони стануть як риба у величезних кількостях. Нехай вони розмножаться як риба посеред землі. Це говорить про Божу обітницю Аврааму. Чому? Через Авраама вони будуть передані. Він – батько багатьох народів, безлічі людей. І пам'ятайте, ми повертаємось до нашого тексту, до 4-го розділу Євангелія від Матвія. Тому що це значимо. Чому? Месія бачить двох братів. Що тут відбувається? Яків. Яків благословляє двох братів Ефраїма і Менаше, два брата свого батька, Йосипа. І тут дуже важливий контекст. Єшуа йде вздовж моря Галілейського. Вони бачать двох братів. Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата. Що вони робили? Закидали сіті в море, бо вони були рибалками. 19-й вірш. І він каже до них, «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». Що відбувається? Все це говориться про двох братів і акцент на рибі. Чому? Це спосіб зв'язування того, що робить Месія зі старим заповітом, з пророцтвом в книзі «Буття». Тобто відбувається наступне. Цей ловець людей, Бог у 28-му розділі книги «Буття» сказав, що через Якова Ізраїль стане як риба. Рясним як риба посеред землі. Що робить Месія? Його завдання – піти і зібрати її. Він – ловець людей. Це було відомо 2000 років тому і було втрачене церквою. Це не втрачено і не невідомо в юдаїзмі. Тому, коли ці двоє рибалок, Петро і Андрій, почули про те, що він в цьому місці, Капернаумі, там, де повинен бути Месія, і він каже, ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Він оголосив себе Месією, і він каже їм бути учасниками його діла. І з цієї причини, дивіться, що відбувається. Подивіться 20-й вірш. І вони зараз покинули сіті, та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів.
Це повторюється, коли щось повторюється в Писанні. Робиться це для того, щоб підкреслити, сказати. Це важливо. Зверніть на це увагу. Отже, він бачить, не зробить в цьому помилку. Двох інших братів. Зеведієвого сина Якова та Івана, його брата. Отже, Іван та Яків, або Яков, як ми називаємо його на івриті. Два брата, сини Заведея. Далі сказано, із Заведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода, в човні, і покликав він їх. Вони зараз. Очевидно, він закликав їх так само. «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І знову тут написано, вони зараз залишили човна та батька свого, та й пішли вслід за ним. Ось хто такий учень. Учень – це, по-перше, і насамперед той, хто йде за Єшуа. Що Єшуа каже, те він робить. Але будьте дуже обережними. Сьогодні є помилкове вчення. Я наведу вам приклад. Я згадував це раніше, але питання виникають знову і знову, тож я хочу внести ясність. Ось в чому проблема. Є люди, які кажуть наступне. Ми спасенні, бо робимо це. Слідуємо за Месією. Йдемо і робимо учнів. Звичайно, немає сумніву в тому, що спасенна людина робить учнів. Спасенний Божою благодаттю йде слідом за Єшуа. Вони подібні до нього, посвячені цілі. Але засіб нашого спасіння – це не те, що ми робимо. Ми покликані робити ці речі, але ми не покликані робити їх, поки не отримаємо спасіння. А як ми отримаємо спасіння? Ми спасені благодаттю Божою. Це дар. Але є такі, хто кажуть, що це повністю не по Біблії. Один з них сказав, запрошувати Єшуа своє життя – це ідолопоклонство. Він сказав, це повністю суперечить Писанню. Хіба це проблема? Каже він, для нас вірити, що ми запрошуємо Месію в своє серце. Те, що він говорить, безглуздо. Хіба він не читав 10 розділ послання до римлян, де сказано, якщо устами твоїми визнаватимеш і серцем твоїм будеш вірувати? Це намір. Коли ви визнаєте, так, я грішник, і так, я вірю в те, що Месія зробив, померши на хресті і пролив свою кров. Я вірю. Я визнаю своїми вустами і вірю у своєму серці, що він помер і воскрес. Я хочу його прощення. Я хочу спасіння, яке він пропонує. І я молюсь, запрошую його в своє життя. Ці люди виступають проти молитви грішника і запрошення Месії в своє серце. Але ця молитва відповідає Писанню. Її підстава – Біблія. Це робиться, і багато рішень про спасіння були ухвалені. Я б сказав, що кожне справжнє рішення про спасіння ухвалено так. І люди, які виступають проти цього, просто звеличують себе. І це гордість. Люди виступають проти молитви покаяння і перетворюють спасіння в те, що ми повинні робити, щоб спастись? Ні. Наше спасіння ґрунтується не на ділах, не на тому, що ми робимо. Після спасіння діла важливі. Вони підтверджують спасіння, доводять його, але не є засобом спасіння. Тому це місце Писання навчає нас, хто такий учень і як людина стає ним. Подивіться 23-й вірш. Тут сказано, і ходив, мова про Єшуа, і ходив Єшуа по всій Галілеї. Що він робив? По їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу
і всяку неміч між людьми. Я навчав, знову таки, на нашому єврейському телеканалі. Я також навчаю, і зазвичай вивчається інша книга. Але зараз на нашому єврейському каналі, на весь Ізраїль і по всьому світу, ми вивчаємо Євангелія від Матвія. У передачі на євриті ми на кілька місяців попереду. І ось, що важливо розуміти, щодо цього, що говорить тут це місце Писання. Подивіться, тут мова йде про чудеса. Він ходив навчаючи і вздоровлюючи. Зцілення – це один з видів чудес. Писання розкриває щось дуже важливе, і це наступне. Є вчення, і зазвичай за ним слідом ідуть чудеса. Чому? Тому що чудеса – це інструменти підтвердження. Це як Божі наочні посібники для підтвердження його вчення. Дивіться, як Писання розгортається тут. 23-й вірш. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи. Зверніть на це увагу. Євангелію царства. Люди запитують мене, чому ви так багато говорите про царство? Бо я зосереджений на Євангелії. У вас ніколи не буде ефективної проповіді Євангелія, якщо не буде відкриття про царство. Це робив і Месія. Так він починав. Він почав вчення в своєму служінні. Проповідував Євангелія. Царства і далі сказано, вздоровлюючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. 24-й вірш. А чутка про нього пішла по всій Самарії. Чому по Самарії? Це важливо, тому що в той час Самарія була частиною землі Ізраїлю. Вона вважалась частиною вигнання. А одна з цілей Месії була повернути тих, хто перебував у вигнанні. Він це зробить в повному сенсі, коли прийде вдруге. Але служіння Месії також у здійсненні цього. Так що ми бачимо в тексті, що чутка про нього пройшла по всій Сирії. І що відбувається? І водили до нього всіх, хто мають ка-кос. Що таке ка-кос? Тут знову-таки я хочу бути дуже конкретним зі словами тексту. Тому що слово ка-кос пов'язане з чимось поганим, злим. І по-перше, і насамперед, мова йде про зло в сенсі злих духів. Тут буде цілесне послання. Вчення Месії створює повне зцілення у всій сукупності. Ось що відкриває Писання. Знову подивіться 24-й вірш. А чутка про нього пішла по всій Самарії, і приводили до нього всіх, хто має зло, злих духів. Зло – це те, що проти волі Божої, одержимих різними хворобами та... І слово тут означає охоплених чимось. І чим вони були охоплені? Болем. Тих, хто відчували. І я написав тут, відчували переважно біль. І що говорить Писання? Ось, що зло приносить в наше життя. Біль. Ось, що приносить з собою демонічний вплив. Біль. Неміч. Хворобу і широкий спектр інших проявів. 24-й вірш, друга частина. І тих, це, на мою думку, узагальнююче твердження. Тих, хто був одержимий бісами, і тих, хто, в деяких бібліях сказано, страждав від епілепсії. Але слово тут містить в собі слово «місяць». Уражені місяцем. І це пов'язано, і, ймовірно, це мається на увазі. Іноді ми божевільного називаємо місячником, лунатиком. Від слова «місячний» – «місяць». Вражений місяцем буквально. Я не думаю, що мова йде про епілепсію. Це людське розуміння. Ні. Мова про тих, хто був зроблений божевільним. Вони втратили розум, потрапивши під пригнічення демона. Писання вказує, також
паралізований. І що робив Месія? Дивіться кінець 24-го вірша. І він зціляв їх. Месія має владу, і ось що каже Писання. Він має владу над усім, що є злом, над усіма видами хвороби, немочі, чи то депресія, чи то божевілля. Щоб це не було, Месія – відповідь на проблему. І ось ще одне застосування цього. Акцент робиться на його вченні. Повернімося назад до 23-го вірша. І ходив Ісус по всій Галілеї. І що він робив? Навчав. І він не робив це поза контекстом. Він робив це в синагозі. Це була його печать, схвалення на юдаїзмі в тому сенсі, що він не збирався починати нову, іншу релігію. Він приніс істину в юдаїзм. Ось для чого. Так як в той час, і звичайно, це так сьогодні, юдаїзм відійшов від Писання, вони тоді трималися традицій старців, усних традицій. На жаль, в наші дні справи тільки гірші. Месія прийшов з метою відновлення. Він ходив і навчав по їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства. І щоб підтвердити добру новину, якою він ділився, і ось ключовий момент, який я хочу, щоб ви побачили. І це слово його вчення було з владою. Хочу сказати це знову. Його вчення було з влади. Це слово грецькою «екскусія». Перекладається як «влада». Але влада не так, як ми розуміємо зараз нашою мовою. Але також і сила. Хтось в цьому світі має владу. Може, в нього є якась посада. Але сили немає. Влада в такому розумінні не є біблійним словом. Біблійне слово включає в себе і владу, і силу. Тому вчення Месії мало силу і владу над всім для однієї мети. І яка це мета? Відновлення, щоб повернути все до волі і цілей Бога. І все це приходить як відновлення. Все поставлено в контекст. І що це за контекст? Не упустіть те, що ми читаємо. Все це про те, що він говорить в 23-му вірші. Він проголошував благу звістку царства. Це ключовий момент. В царстві Божому повне відновлення. Там не буде хвороб, не буде немочі, не буде депресії, не буде снови, не буде жертв, придушення і активності злих духів, демонів. І що відбувається далі? Подивімося останній вірш, 25-й. І великий натовп. Тут стоїть слово «багато». Слово «натовп» стоїть в множині. Таким чином, багато натовпу – не просто один великий натовп, але нам треба звернути увагу на граматику. І багато натовпу слідувало за ним. Зрозумійте, те, що ми бачимо – трансформація. З чого почав Єшуа? З двох братів. І ще з двох братів. Два брата і два брата. Але незабаром, після цього, через помазання його вчення, через говоріння Слова Божого, ми бачимо прояв сили, сили і влади, відновити все згідно з Божими намірами. І ось в результаті останній, 25-й вірш. І великі натовпи, багато натовпу слідувало за ним з Галілеї. Із 10 місця. Це 10 міст на сучасних голландських висотах. І Єрусалиму, і Юдеї, і за Йордан. Чому я говорю про цілісність? Я говорю про неї з двох причин. Перш за все, в попередньому вірші ми бачили різні прояви всього того, що не є волею Божою. Я маю на увазі хвороби, немочі, одержимість бісами, параліч, божевілля. Все це не воля Божа. Бог хоче повернути людям зцілення. Частиною спасіння є зцілення. Багато людей цього не знають.
Але те саме слово «созо», яке означає «спасіння» в духовному сенсі, прощення гріхів і відносини завіту, також є словом, яке часто використовується не в цьому, а в інших місцях. Використовується в значенні зцілення від хворіб, немочі, пошкоджень і неправильного духовного стану. Отже, в 24-му вірші ми бачимо цілісність. Яка б не була проблема, Месія зціляв. І ми бачимо цілісність. Ми бачимо цілісність де? Зверніть увагу на місця, згадані тут. З Галілеї, із 10 місця, із Єрусалиму, із Юдеї, із-за Йордану. Чому? Це важливо. Це вигнання. Месія прийшов, щоб здійснити що? Він прийшов здійснити відновлення в цілісному, сукупному значенні. Це добра звістка, і ось чому він проповідував Євангеліє. Персоналізуємо це. Дозвольте мені поставити вам запитання. Ви хочете такого відновлення? Відновлення в повному сенсі. Саме це ви можете мати з Месією. І починається все в момент, коли ви приймаєте Євангеліє. В момент, коли підпорядковуєтесь Месії. Він приходить у ваше життя з метою зцілення. Чи означає це, що він в нашому житті зцілить кожну хворобу і кожен недуг, як він робив це в ті часи? В кінцевому підсумку, так. Коли я кажу «в кінцевому підсумку», я маю на увазі «в Царстві Божому». Але це не означає, що це станеться в цьому світі, в цьому тілі, в якому ми живемо, в світі, занечищеному гріхом. Хвороби будуть наслідки гріха, але ми можемо мати повну перемогу над ворогом. Над демоном. Нікому не треба знаходитись під пануванням і тиском злих духів, демонів. Того, що є нечистим, є злим. Ні. Бог хоче навернути нас, привести до виконання своїх цілей і планів. І ходячи в вірності Богу, ми побачимо поразку ворога, і буде перемога в тій частині і в цій. Буде зцілення в одній частині і в інших. Бо Месія має владу, має силу, і він хоче творити відновлення в нашому житті. Знаєте, що ми можемо очікувати, підкорившись йому? Ми можемо очікувати того, завдяки чому проявиться його слава, і завдяки чому ми будемо поклонятись йому в дусі та істині. Що ж, заняття завершилося. До зустрічі наступного тижня, коли ми почнемо нагірну проповідь з 5-го розділу Євангелія від Матвія. Шалом з Ізраїлем. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!